Уважаем, я прошу прощения. Вибачте. Просто праздник у женщины моего сердца сегодня. Юбилей 30 год. Мы трошки отпраздновали, ну понимаете, а? Ну, чуть нам не вистачило. Можно 5 гривен попросить. Ну, невдобно, да, я понимаю, що на алкоголь, там, типу, думаєш, що я тут якийсь алкаш, ну, та, ну, я не алкаш, ну, як я, живу на вулиці, понімаєш, мене вигнали з роботи, через карантин, все нормально було, я, про, що тут тобі казати, сам все понімаєш, брат, ну, ну, може, 5 гривень, ну, буде, ну, що, ти теж такий, блін. Я тобі кажу, я був би оце трезвий зараз, я б тобі, блін, пику б я твою розквасив, ти розумієш? Що таке? Ото тобі нагло пику. Спасибо, брат, я. Спасибо, брат. Дякую тобі, дякую. Дякую, брат. Вибач, вибач. Я то не спеціально, понімаєш? Бля, брат. Я тобі так дякую.